вітаю! Ви дивитеся «Деталі» на 21-му каналі. І в цьому випуску ми розкажемо про таке. Приватизувати горище та отримати дозвіл на мансарду. Особливо часто труднощі виникають у мешканців історичної частини. Наші журналісти розкажуть, які і де дозволи треба отримати. Проблеми введення в експлуатацію. У квартирах ужгородців досі 6,5 тисяч нелегальних газових котлів. І це лише за офіційними даними. З весни поставити на облік вдалося усього кілька сотень. Чому? Дивіться далі. Нове про субсидії. Усе, що треба знати про зміни в системі державної допомоги на відшкодування комуналки – у нашому випуску. На Закарпатті виникла затримка з реконструкцією пунктів пропуску. Так, модернізацію пунктів пропуску на українсько-словацькому кордоні продовжать до кінця року. Причина – затягування процесу з української сторони. Виникають труднощі і на угорсько-українській ділянці кордону. Нагадаємо, тут проект реконструкції розрахований на 2 роки, а розпочався ще у 2013-му. Наразі його планують продовжити аж до кінця наступного року. Зокрема, за цей час хочуть провести експертизу проектно-кошторисної документації та провести процедуру закупівлі. А от щодо румунсько-українського кордону, то наразі румуни взагалі відмовилися продовжувати проект з модернізації пункту пропуску Дяково-Холмеу. Приватизувати горище та зробити мансарду у поверхівці. У чеському будинку на Гойди в Ужгороді сусіди не можуть поділити горище, бо ж квадратні метри спільні, а охочих їх приватизувати – кілька. Наша Наталка Ігнаці розбиралася у проблемі і розкаже, які документи потрібні для законної приватизації горищ, дозволи для добудови мансард і погодження, аби сусіди не були проти. Я не можу дістатися до свого горища. От вам результат. Ольга Щетнікова проживає у трьохповерховому будинку на вулиці Гойде. Жінка розповідає, що у 2006 році її сусідка попросила дозвіл на будівлю мансарди площею 57 квадратних метрів. Тоді Ольга та усі мешканці будинку згоду на це дали. А от на приватизацію спільного горища цього року не давали. Але там вже навіть почали ремонт. Я астматик, я не переношу пил. Постійно бруд, постійно пил. І коли вже проклали наді мною, над моєю квартирою, каналізацію, водопровід, я вже стала тривожитися і стала звертатися до різних інстанцій. Прокуратура, міліція, управління архітектури, УБОЗ. Такі випадки, кажуть, у державній будівельній інспекції звичні. Законність ремонту горища на Гойди пообіцяли перевірити. Але, кажуть, в Ужгороді чи не кожен другий багатоквартирний будинок має свої добудови. 60% зроблені з порушеннями. Фізичних осіб до нас звернулося в цьому році 295 осіб. Проведено було 248 перевірок, із яких 157 були ефективними, де було встановлення порушення. Зокрема, це є самочинне будівництво, відхилення від проєкту, невідведення земельної ділянки для цих потреб. Після інспекції отримати згоду на добудову потрібно і в міському управлінні містобудування та архітектури. З початку року ужгородцям тут надали майже 20 таких дозволів. Пояснюють, лише у випадку письмової згоди всіх сусідів затвердження проєкту в архітектурній інспекції можуть видати відповідний дозвіл. До того ж, вхід на горище у таких випадках треба робити з помешкання власника, а не з загального коридору. Затверджений перелік необхідних документів, які необхідно додати, в тому числі технічний висновок щодо можливості реконструкції, ескізну пропозицію і нотаріально засвідчені згоди всіх співкористувачів. Якщо ж вирішите хазяйнувати на спільному горищі без всіх документів, отримаєте штраф. За самовільне будівництво передбачене адміністративне покарання у розмірі від 1500 гривень до 5. Якщо хтось порушив норми будівництва, юристи радять відразу звертатись до суду та перш за все збирати належні докази. Дана особа повинна зібрати необхідні докази, підтвердження, що може зробити там запит ту ж інспекцію архітектурно-будівельного контролю, чи видавалася декларація про початок будівельних робіт і може її оскаржити в судовому порядку. Конфлікт у будинку на Гойди також розглядатиме суд. З мешканців 5 квартир під'їзду проти приватизації горища лише Ольга. Але навіть це є підставою для судового спору, кажуть юристи.
В Ужгороді близько 6,5 тисяч офіційно не введених в експлуатацію газових котлів, а до опалювального сезону – менше 3 місяців. З весни легалізувати газовики встигли не більше 500 автономних приладів. Найбільша проблема у жителів багатоквартирних будинків. Коли централізоване опалення відмінили, всім і дуже швидко довелося встановлювати вдома газові котли. Особливих вимог на той час не було, тому робили, як виходило. Сьогодні ж для офіційного введення котла у експлуатацію потрібно виконати цілу купу умов. А без офіційного котла платити за газ взимку доведеться втридорога. Олександра Туранова продовжить. Анна Васильівна вже 4-й місяць намагається отримати техумови для оформлення свого газового котла. На майбутню економію жінка вже витратила купу часу, нервів та майже 3 пенсії. За проєкт заплатила 500 гривень, за техумови 90, коротше 100 гривень, 600 гривень заплатила. Потім прийшли вони передають в монтажники прийшли, подивилися, треба перенести щотчик. Перенесли щотчик. І за той щотчик, що вони перенесли, я заплатила 2085 гривень. Більше 3 тисячі. Я пенсіонерка. Мінімальна пенсія. Ну, як платити, як жити далі? Незареєстрованих котлів в Закарпатті щонайменше 6,5 тисяч. За останні 2 місяці для узаконення газових приладів у «Закарпатгаз» звернулося 1,5 тисячі людей. Але на сьогодні до фінішу дійшла лише третина. Ще 1000 споживачів досі намагається виконати всі технічні умови і оплатити рахунки. Хоч офіційні суми за легалізацію, за умови, що все газове обладнання встановлене правильно, невеликі. Технічні умови – 90 гривень. Проєкт іде 224 гривні. Якщо все змонтовано вірно, згідно правил ДБН і норм техніки безпеки, то потім рідно буде людині ще заплатити 33 гривні 18 копійок за акт пуску. Зараз у «Закарпатгазі» черг нема. Працівники пояснюють це сезоном відпусток та попереджають. Той, хто відкладатиме до останнього, може не встигнути пройти всі необхідні процедури до початку опалювального сезону. Випробувати мережу на герметичність, на відповідність обладнання, щоб обладнання було встановлено в відповідності до проекту. Перевіряють справність, наявність тяги в димових вентиляційних каналах. І якщо всі ці норми, всі ці показники в нормі, без проблем ми приймаємо в експлуатацію такі газові котли. Схожа ситуація із газовими лічильниками. Їх потрібно встановлювати, якщо у вас лише плита та колонка. Зараз ця послуга безкоштовна і не обов'язкова, але з 1 січня 2016 року за законом України людей без лічильника відключатимуть від газопостачання, а його встановлення вартуватиме більше 2000 гривень. З початку року лише 610 чоловік розжилися лічильниками, а це лише чверть від загальної кількості абонентів, які досі не мають лічильників. Після того, як зменшили норми, люди почали масово відмовлятися від цього. І на даний час у нас вже є 370 адрес, де ми вже мали згідно плану встановити лічильники, але люди з різних причин відмовляються від цього. Легалізація газового котла та встановлення лічильника заощадить половину можливих витрат в майбутньому. Але будьте готові, що процедура не з легких. Найпоширеніші порушення – мідні труби з газопостачання в помешканні, котел занадто близько до лічильника, розташований в коридорі чи в приміщенні без вентиляції. Помітили щось переліченого у себе – доведеться витрататись на переобладнання. І не забувайте, якщо котел не зареєстрований, то ціна за перші 200 кубів газу в опалювальний сезон складатиме не 3,60 за кубометр, а вдвічі більше. За 2 місяці ужгородцям встановили 150 приладів обліку газу. У «Закарпатгазі» нагадують, якщо споживачі не матимуть лічильника до 1 січня 2016-го, постачання блакитного палива припинятимуть без попередження. У товаристві кажуть, поки виконали чверть усіх запланованих робіт. Відстають від затвердженого графіка через те, що за адресами, де роботи вже мають бути виконані, абонентів немає вдома. Раніше до таких містян поверталися повторно, аби встановити лічильник. Нині ж у «Закарпатгазі» попереджають, якщо клієнт проігнорує графік встановлення лічильника, втратить можливість отримати його безкоштовно.
А скрапленим газом закарпатців забезпечили тільки на 7%. З травня область його взагалі не отримує. До цього паливо закуповували на спеціалізованих аукціонах. Середня вартість одного балону вагою у 21 кілограм – 220 гривень. У той час, якщо місячна потреба скрапленого газу на Закарпатті – 180 тонн. При цьому і нині із 650 сіл 188 взагалі не газифіковані. А на Рахівщині взагалі блакитного палива немає жодне село. Близько 25 тисяч закарпатських сімей звернулися за субсидією. За новим порядком, який почав діяти з 1 травня цього року, субсидії мали б надати 19 тисячам родин. Відмовами закінчилися майже 300 запитів краян. Усі інші особові справи опрацьовуються. Тобто працівники соцзахисту роблять запити до підприємств-надавачів послуг для отримання усієї необхідної інформації. А з 21 липня набувають чинності чергові зміни до порядку надання житлових субсидій. Для нашої традиційної рубрики «Громадська думка» ми запитали у закарпатців, чи підраховували вони сімейний бюджет для отримання субсидії і чи планують оформлювати державну допомогу на комуналку. Я не буду его оформлять, потому что я считаю, что это нецелесообразно. Напевно, буду змушена оформити, але чи буду з того мати хосе, не знаю. Сумніваюся, тому що так, як вони рахують ту субсидію, то не знаю, скільки треба витрачати того всього комунального. Не підраховував, не планую. Ні, я не оформлювала і не буду оформлювати. А чому? Ну, тому що я не підпадаю, не належу до цієї категорії громадян. Не підраховувала конкретно, але думаю, що не буду оформляти. Тому що і я пенсіонер, і чоловік пенсіонер, і працюємо. Ми працюючі пенсіонери. Думаю собі, що не вийде. Не планую, бо наш дохід нормальний. Я не підраховував, мене дружина тим займається. А будете оформити субсидію? Ну, на сьогоднішній день немає такої потреби. Ні, то у мене чоловік військовослужбовий, ми маємо пільги. Це невигодно. То й там небагато грошей, так що то й невигодно брати. У мене там одні прописані, другі живуть, треті уїхали за кордон і на кого оформлять, навіть не знаю. Про чергові зміни та новації у наданні субсидій нам розкаже заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Ганна Морозюк. Вітаю вас. Вітаю. Щодо новацій, знаємо, що припиняється декларування доходів громадян, отриманих у минулому році. От чому так вирішили і от за який період потрібно подавати декларацію? Відміняється декларування доходів, тобто доходів у декларації. Там у графі «Сума доходів» повинні були громадяни, які звертаються за призначенням субсидії, декларувати доходи всіх членів сім'ї. Тобто пенсія, заробітна плата і так далі. Вказувати суму. У іншій графі, з яких джерел отримано ці доходи. Зараз із сьогоднішнього дня не вказується сума доходів, а пишеться тільки вид доходів. Наприклад, не розмір, а вид. Пенсія, слово пенсія, заробітна плата. А в іншій графі пишеться організація, де вона отримана. Якщо це стосується фізичних осіб, підприємців, які працюють на спрощеній системі оподаткування і платять єдиний податок, до прикладу, перша група, третя група, перша, друга, третя група, то в цій графі, де вид доходів, вони вказують лише номер групи. Перша група, друга група, третя група. Також є новації щодо взяття доходів пенсіонерам. Пенсіонери також можуть брати дохід за попередній місяць. На кого тепер можна оформлювати субсидію? Я так розумію, що не тільки на власника, а й на фактично проживаючого помешкання. Так, фактично проживаючого, який є зареєстрований в житловому приміщенні.
Але якщо проживає разом з власником, то на власника. Але це новація є в тому, що якщо, наприклад, помер власник житлового приміщення, на якого відкрито особовий рахунок, то набуття права власності на житло може призначатися іншій особі, яка фактично проживає і зареєстрована в житловому приміщенні, до набуття права власності на житло. До цього часу не призначалася субсидія до набуття права власності. Лише продовжувала виплачуватися та субсидія, яка була призначена на всіх членів сім'ї і тих, що залишилися після смерті власника житлового приміщення. Про які ще важливі зміни варто згадати? Ну, ще суттєвим є те, що громадяни, які не вказали неправильно доходи в декларації, повертають суму призначеної суми в одинарному розмірі. Тобто не в подвійному, а в одинарному. Це досить суттєві зміни. Також слід згадати про те, що не враховується у дохід одноразові виплати. Чи це одноразова виплата матерям-героїням, яка виплачується одноразово, не враховується допомога на поховання, не враховуються доходи від розміщення депозиту, не враховуються інші одноразові виплати, скажімо, яке виплачується за рішенням органів виконавчої влади чи місцевого самоврядування, або за рахунок підприємств установленої організації. Це також суттєво. Також слід сказати і те, що рішення комісії про призначення житлової субсидії на фактично проживаючі житлово приміщенні членів сім'ї є обов'язковим для підприємств, надавачів послуг, частині зняття нарахування на цю особу. Є суттєвим і те, що, до прикладу, якщо субсидія призначена на неопалювальний період, то вона автоматично перераховується на опалювальний період, тобто без звернення громадян. Автоматично вона перераховується тільки двічі. Надалі ця сім'я знімається з обліку з метою подальшого визначення права на житлову субсидію, вона повинна знову звертатися за призначенням субсидії. Дякую вам за розмову. Прошу. Про зміни та новації у наданні субсидій нам розповіла заступник директора Департаменту соціального захисту населення облдержадміністрації Ганна Морозюк. Не перемикайтесь, продовжуємо стислим оглядом інших актуальних новин. Знову ДТП у Ракошині. За попередніми даними, Volkswagen, що рухався у бік Мукачева, протаранив припаркований біля будинку Рено. У результаті зіткнення останній перекинувся на дах. У Пасата знесло передню частину. Постраждалих, на щастя, нема. Даївці з'ясовують обставини. 115 переселенців офіційно працевлаштовані на Закарпатті. Це дані на 16 липня. З осені минулого року послугами служби зайнятості області скористалися 384 внутрішніх біженця. Із них більше половини – жителі Донецької області і понад третина – мешканці Луганщини. 33 особи проходили професійне навчання, але, констатують у центрі зайнятості, більшість переселенців на облік не стає, а шукають роботу самостійно. Усього в Закарпатті, за офіційними даними, нині проживає 3860 внутрішніх біженців. Залишайтеся з нами, маємо ще багато цікавої та потрібної інформації. Серед іншого розкажемо про таке. Чергове скорочення. Закарпатську державну екоінспекцію ліквідують. Солодке хобі. Ми побували в гостях у закарпатського бджоляра і переконалися, натуральний мед, маточне молочко та пилок можна виготовляти навіть у міському приватному будинку. Закарпатський чемпіон, наш фехтувальник Анатолій Гирей привіз золото з чемпіонату світу і вже готується до Олімпійських ігор у Ріо. Закарпатські екоінспектори можуть залишитися без роботи до кінця літа. Державну екологічну інспекцію вирішили ліквідувати за корупційну складову та створити замість неї нову структуру, заявили урядовці. Мовляв, структура вже декілька років не виконує своїх функцій. Звільнити збираються всіх, хто працює нині. Кажуть, наберуть молодь. Нову екологічну структуру планують створити вже через 1,5-2 місяці. У Закарпатському управлінні Держекоінспекції таке рішення урядовців поки не коментують. Кажуть, начальник саме у Києві і коли повернеться, буде вже більше інформації.
У Закарпатській області стало на 10% менше корів, майже на 3% поменшало в області овець та кіз. Натомість збільшилося поголів'я птиці. Про це повідомляють в огляді соціально-економічного становища області за січень-червень 2015 року. Погіршила ситуація загалом у сільському господарстві. Загальне виробництво продукції порівняно з аналогічним періодом минулого року скоротилося майже на 6%. У тому числі у сільськогосподарських підприємствах на 19%, у господарствах населення зменшилося на 5%. Медова справа, мед, віск і навіть бджолину отруту робить ужгородський пасічник Андрій Кочут. Хобі хоч і екологічне та корисне, але не з легких. До того ж, цей рік для пасічників буде складним, бо через холодну весну бджоли не встигли набратися сил, тож і меду збиратимуть менше. Усі секрети закарпатського бджоляра знають наші журналісти. Андрій Кочут живе у центральній частині міста, та це йому не завадило у власному саду розмістити велику пасіку. Чоловік займається бджолярством більше 20 років. Сьогодні у нього 40 вуликів, у яких живе 30 бджолиних сімей. Рамка, коли повна, може важити до 4 кілограмів, і це більше, ніж 2 літри меду. Буває, можуть рамку за кілька днів, а буває, що пасічник радується, що за цілий сезон у нього кілька рамок. Та щоб зібрати урожай, треба попрацювати. Бджолам потрібно допомогти пережити зиму. Постійно доводиться підгодовувати, утеплювати вулик. Та й це не гарантує, що комахи виживуть. А з весни бджолам потрібні вітаміни. Наприклад, препарат Нозестат використовується в профілактичних цілях або для лікування. Коштує доза для одного вулика 140 гривень. Таких треба щонайменше дві. І це лише одна зі складових ціни меду. Треба купляти рамки, треба купляти вущину, треба купляти лікарства, треба купляти різні приспособлення. В принципі, якщо відмінусувати затрати, то пасічникам, людям дорого, пасічникам мало. Затрати, наприклад, виросли практично в два рази. Літр меду Андрій Кочут продає по 60 гривень, бо зібрати з 40 вуликів по 20 рамок меду не так і просто. Для цього у Андрія є спеціальний пристрій, у який вставляються по 4 рамки загальною вагою 16 кілограмів. Їх потрібно крутити 2 хвилини, аби мед із соток стік по стінкам у банку. З одного вулика можна відкачати до 40 літрів чистого меду. Та чоловік переконує, бджолярство – це не бізнес, а покликання. Ну просто коли ти займаєшся відкачуєш, а тут може бути зовсім друге. Тут може рій вилетіти або щось друге, або пішов дощ, і воно може розтягнутися на тиждень. До Андрія Кочута часто приходять друзі, аби полікуватися ще одним унікальним методом, який у Європі вже давно здобув надзвичайну популярність. Лікування проводиться теплом та шумом бджіл. Нам часто доводиться чути про цілющі властивості меду. Та мало хто знає про так звану вуликотерапію. Під цими ковдрами два вулики з бджолами. Кажуть, якщо проводити тут по кілька годин на тиждень, то можна покращити стан свого здоров'я без лікарів і медикаментів. А для того, щоб позбутися стресу після важкого робочого дня, достатньо провести тут лише годину. Мед, маточне молочко, прополіс, квітковий пилок, бджолина отрута, віск. Андрій Кочут використовує все, що дають бджоли. З воску свічки, з отрути ліки, маточне молочко як косметичний засіб. А з самого меду наловчився робити й цілюще вино. Головна рекомендація від Андрія – їсти не менше літра меду у місяць. Переконує, це панацея від усіх хвороб. Ужгородці зняли екологічний ролик про пластикові кришки та благодійність. У рамках проекту «Бережи природу, допомагай іншим». Таким чином містянам хочуть нагадати про те, яку шкоду природі несе неперероблений пластик. Започаткувати проект вирішили саме в обласному центрі Закарпаття, мотивуючи тим, що на відміну від міст-мільйонників в Ужгороді усі одне одного знають. У півторахвилинному ролику наочно продемонстрували, як і для чого збирають кришечки. Сортувати сміття жителі Ужгорода лише звикають. У місті є всього кілька спеціальних контейнерів з окремими ємностями для пластику, скла та паперу. Тож ми запитали в ужгородців, чи привчилися вони сортувати пластик і чи знають, куди його викидати. Відповіді у рубриці «Громадська думка». Я викидую пластик в мусорку. В нашому місті, мабуть, навіть немає тут окремих ящиків для вибросу мусору. Да, у нас є спеціальні урни іменно для пластика стоять окремо. Тому ми складаємо окремо пластик. На жаль, ні. Так мусорку.
нас виставили в Ужгороді ці от пластикові, ну там, де пластик, стекло, бумага, туди виставили. Ну, є по городу декілька таких мусорок, і туди треба викидувати. А, звісно, це все ставиться на свої місця, куди положено. А куди положено? Мусорні баки, спеціально відведені для цього, для пластику, для мусора, для бумажки там. Не сортую, не знаю. Я не сортую, тому що мені незручно. У мене біля мого будинку є тільки для скла, а ви поставили контейнер. Я чекала, що, можливо, вони також біля нашого будинку поставлять інші контейнери. Було би дуже добре, було зручно, тому що пластикового сміття у нас найбільше. Ні, в нашому місті немає такого. Ну як, там, де сміття, стоять урни для пластика, звичайно, що розподіляю сміття, обов'язково. Я це роблю, да, регулярно, це не тяжело. Это даже выгодно, потому что иначе придется мусор бегать ежедневно выбрасывать, а так все-таки раз в два дня. Если пластик есть отдельно, то выбрасываем, а если нет, то не задумываясь, выбрасываем вместе со всем. Закарпаття має свого чемпіона світу. Минулого тижня фехтувальник Анатолій Герей в Москві здобув золото престижного турніру. Переміг в командних змаганнях. У фіналі він разом з іще трьома українськими мушкетарами здолав збірну Кореї. Ця перемога не тільки престижна. На 90% вона гарантує участь Анатолія в Олімпійських іграх у Бразилії. Своєю радістю та переживаннями Анатолій поділився з нашими журналістами. Втомлений, щасливий та з медаллю в руках. І нарешті вдома. Після чемпіонату світу Анатолій Герей відразу приїхав у Ужгород. Тепер приймає вітання від близьких та знайомих і всім демонструє свій приз. Навіть на зуб пробує. Хоча медаль в руках, але досі не вірить в те, що сталося. Справді так і ще до кінця не розуміється, що зробилося. Це нереальний результат. Я рахую, що золотої медалі у шпаги з часів Незалежної України не було. А після того, як ми ще виграли в Росії, ще дві зустрічі виграли, я це не можу повірити, поки що під емоціями такими. Шлях Анатолія до золота на чемпіонаті був важкий. Збірна України в командному турнірі перемогла сильних суперників – Кубу, Іспанію, Італію та Корею. Здолали навіть господарів – основних конкурентів у світовому рейтингу. Радість була неймовірною. Хто найбільше переживав за хлопця, то це Анатолій Васильович, тренер та батько Герея. Він зізнається, 3 дні перед телевізором пройшли в неймовірній напрузі. Ви знаєте, всі тренери не змогли поїхати в Москву, але я ці 3 дні змагань, іменно коли хлопці наші фехтували, то було словами то не розкажеш, щоб нервничав страшно. Чесно говоря, десь я знав, що воно мусить бути віддача, то що було вкладено багато труда. Подібного успіху закарпатське фехтування не знало давно. Тренери зізнаються, тепер Анатолій Герей – справжня легенда. Його перемога принесла багато користі і для місцевого фехтування. Є надія, що на нього звертатимуть більше уваги – функціонери та меценати. А ще його успіх стане хорошим прикладом для спортсменів-початківців. Це буде живим прикладом для наших дітей, тобто діти самі побачать, що цей виходить з нашого залу, тобто не слухи яких-то чути, що там десь в Україні є чемпіон світу, а це наш закарпатський чемпіон. Перемога Анатолія в Москві цінна і тим, що на 90% гарантує збірні України зі шпаги участь на Олімпіаді в Бразилії. Для Герея це мета всього життя. А поки відпочинок. Тільки через 1,5 місяці чемпіон світу знову візьметься за шпагу і почне готуватися до нових змагань. Такими були інформаційні деталі вівторка. На все добре, бережіть себе.